Вітаю вас, панове. З вами, як завжди, о цій порі «Укравтоконтинент». Програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників України. От і настала осінь. Вчора розпочався новий навчальний рік. Відтак, я щиро вітаю усіх студентів, особливо студентів, транспортників, з Днем знань. Як мовиться, до нових висот, бо знання, як відомо, за плечима не носити. До речі, про знання. Міжнародні перевізники у своїй діяльності також здобувають їх мало не щодня, особливо під час проведення якихось важливих форумів. Скажімо, таких, як міжнародна конференція, присвячена проблемам автомобільних перевізників. Вже за кілька днів вона розпочнеться в Одесі. Цей форум традиційно привертає неабияку увагу перевізницької громадськості з багатьох країн світу. Адже саме на таких зустрічах можна обговорити всі робочі нюанси та окреслити перспективи на майбутнє. Втім, нинішня конференція матиме свою родзинку. Ні-ні. Усі секретів ми, звісно, поки що не відкриватимемо, однак невеличким анонсом про роботу Одеського форуму мої колеги готові поділитися просто зараз. Цього року міжнародні перевізники євразійського континенту шукатимуть шляхи вирішення проблем галузі та перспективи її розвитку вже у 18-те. Нагадаємо, до анексії Криму Російською Федерацією ця конференція відбувалася в Ялті. Однак вимушена зміна дислокації аж ніяк не вплинула на формат проведення зустрічі. Ми чекаємо з надією зустрічі з нашими перевізниками, з перевізниками наших колег, з керівниками асоціації, з генеральним секретарем Всесвітньої організації автомобілістів ІРУ, з представниками митниці, з представниками Міністерства економіки, Міністерства інфраструктури на зустріч в Одесі. На нашій традиційній, тепер вже 18-й міжнародній конференції, яка не міняє свою назву, це проблеми і шляхи вирішення на автомобільній галузі в міжнародних перевезеннях. На жаль, проблеми не зникають, якщо вирішуються одні, з'являються інші. І ця дискусія, яка планується, сьогодні вже, скажімо, зареєструвалося 14 представників інших країн, асоціацій, перевізників. Усі вони, а також і інші гості, котрі упродовж найближчих днів виявлять бажання долучитися до форуму, матимуть змогу обговорити найактуальніше питання. Зокрема, на конференції йтиметься про розширення системи міжнародних дорожніх перевезень на схід. Учасники детально проаналізують перспективи використання електронної процедури МДП при перевезенні вантажів коридором Україна, Грузія, Азербайджан, Казахстан. Мається на увазі електронний ЦМР і обов'язково це пілотний проєкт по електронному карнет-тіру. Сьогодні такий експеримент існує між Турцією і Іраном, і він успішно працює. Сьогодні є домовленості, були домовленості України і Молдови, ну поки що вони, скажімо, затормозилися. А наша пропозиція це коло розширити, скажімо, Молдова, Україна, Грузія, Азербайджан, Іран, скажімо, в тому числі Турція. І оцей традиційний великий шовковий шлях організувати перевезення по електронному декларуванню і по електронному карнетіру. Серед інших актуальних питань, котрі обговорюватимуться на Одеській конференції, інтеграція України до загальноєвропейської транспортної системи. Розширення системи та перспективи збільшення квот багаторазових дозволів ЄКМТ, впровадження хартії якості та багато інших. Окремо слід відзначити, що нинішній форум збігатиметься у часі з проведенням установчих зборів Асоціації ділового співробітництва ГУАМ. Ця потенційна структура покликана активніше долучити до роботи над розвитком євразійських транспортних коридорів саме представників бізнесу. Зараз ідея його наповнить конкретним содержанням, активізувати. Вопроси тарифної політики, вопроси координації мультимодальних перевозок, вопроси
таможенного сотрудничества, вопросы пограничников. То есть там очень много стыкуется разных интересов. Як бачимо, тематика майбутніх форумів надзвичайно широка і актуальна. А головне, всі перелічені питання покликані сприяти подальшій плідній роботі міжнародних автоперевізників. Відтак, завдання номер один Одеської конференції незмінне – подолати кризу і накреслити нові перспективи. Я лише додам, що вже наступної суботи ми розповімо про перші підсумки цього представницького міжнародного форуму. Тому не пропустіть. А, до речі, Одеській конференції передаватиме ще одна цікава подія – конкурс водійської майстерності серед тутешніх професіоналів. За право називатися кращими в регіоні змагатимуться перевізники Одеської та Миколаївської областей. Організатори змагань, а це навчально-консультаційний центр АСМАП Україна, ще раз наголошують – нинішній конкурс суттєво відрізнятиметься від усіх попередніх. Я хотів би звернути увагу на те, що ми додали дуже важливий пункт і дуже важливе змагання в наших зараз – це кріплення вантажів. Це дуже важливо, тому що вантажі повинні бути, якщо водій бере на себе груз, то він повинен його так закріпити, щоб доставити його до замовника. І хлопці ці вправи виконують дуже непогано, тому що вони вміють, але є і помилки. Ну і хвилюються заодно. Йдемо далі. Від учора комісія для проведення конкурсу з розподілу дозволів ЄКМТ розпочала прийом листів-повідомлень від перевізників про участь у такому конкурсі. Триватиме прийом документів лише до 15 вересня. Тому в секретаріаті АСМАП України радять не баритися. Листи-повідомлення мають ось такий вигляд. Нагадую, заповнювати їх потрібно українською та англійською мовами. І ще кілька свіжих транспортних новин від Служби інформації «Укравтоконтиненту». Митні органи Польщі посилили вимогу до конструкцій транспортних засобів, котрі здійснюють перевезення до країн Євросоюзом або транзитом, на їхню придатність до опломбування. Так, на територію ЄС можуть бути пропущені тільки опломбовані вантажівки. За інформацією польського міністерства фінансів, такі вимоги базуються на положеннях одного з регламентів Європейського Союзу. Детальніше на сайті АСМАП України. Кабінет міністрів схвалив проект постанови про внесення змін до порядку здійснення габаритно-вагового контролю та стягування платні за користування дорогами тими вантажівками, чиї параметри перевищують норму. Серед іншого, відповідно до нових правил, планується суттєво скоротити час проведення габаритно-вагового контролю. З 2019 року в Україні має розпочатися будівництво пілотних концесійних доріг, чиє використання передбачатиме стягування платні за проїзд. З такою ініціативою виступає міністр інфраструктури Володимир Омелян. Він висловив сподівання, що пілотними концесійними дорогами стануть траси Львів-Краківець та Київ-Умань. Разом з тим урядовець нагадав, що концесійні магістралі будуватимуться лише паралельно з існуючими безкоштовними дорогами. А взагалі перспективи розвитку платних доріг в Україні залежать від темпів економічного зростання, резюмував чиновник. Завтра в Україні розпочинається День підприємця. І я оце подумав, а чим не привід для позитиву? Зрештою, попри всі труднощі, вітчизняні підприємці, зокрема й перевізники, творять нашу історію гідно. Незважаючи на труднощі, які доводиться долати представникам українського бізнесу, підприємцям таки є чим похвалитися. На урочистому зібранні представників УСПП, яке проводилося з нагоди Дня підприємця, тезово були озвучені ті досягнення протягом цього року, якими можна пишатися. Зокрема, Нацбанк гарантував 20% компенсацію за придбану українську сільськогосподарську техніку. Укрлегпрому вдалося домогтися 36-місячну розстрочку ввізного мита на обладнання. Також уряд звільнив від сплати ввізного мита та податку на додану вартість товарів, які імпортують літакобудівні підприємства. Вдалося протидіяти НКРЕ, запровадити величезні тарифи за підключення до електромереж. Є й низка інших перемог, хоча й недоліків усе ще вистачає. Нас турбує те, що, на жаль, в інститутах влади ми бачимо недостатній рівень професійності і досвіду. Нас турбує те, що втрачаються принципи, то, про що я вже сказав, інституційної пам'яті і спадкоємності поколінь для попередження досвіду.
Нас турбує те, що в діях вже іноді не бачимо позиції державників, коли інтереси держави, особливо коли мова йде про державну службу це високого рівня, повинно бути національним його пріоритетом. І оці ментальні проблеми сьогодні, на наш погляд, не менш серйозні, ніж проблематика створення умов зростання нашої економіки. А кращі підприємці, серед яких і президент АСМАП Леонід Костюченко, отримали від УСПП спеціальні грамоти і нагороди. У наш буремний час більшість людей, як правило, живуть сьогоднішнім днем. Погодьтеся, дуже непросто поринати в минуле чи мріяти про майбутнє, коли на кону стоїть збереження бізнесу та робочих місць. Однак навіть за таких умов знаходяться ентузіасти, здатні дивувати нас якимись нестандартними захопленнями. Зокрема, й автомобільні галузі також. Ну, скажімо, колекціонуваннями ретро-машин. Втім, робити це в Україні стає дедалі складніше. А чому? Знають мої колеги. Як не дивно, однак на законодавчому рівні у нашій державі досі відсутнє саме поняття ретро-автомобіля. Відтак будь-які, навіть найстаріші легковики чи вантажівки слід оформлювати та експлуатувати за загальноусталеними правилами. А це аж ніяк не дає можливості розгулятися фантазії колекціонерів. Тот ринок, который существует, или те фанаты, или те клубы, которые сейчас увлекаются и развивают эту тему, они оказались в замкнутом полностью пространстве. То есть нам не вывести машину нельзя, не завести. При этом иностранцы могут приехать, покупать совершенно спокойно у нас исторические наши транспортные средства и вывозить их за границу, то есть у нас их становится все меньше, меньше и меньше. А дополнительного пополнения не может сделать никто, нет никакого механизма для того, чтобы завести сюда такой автомобиль. На жаль, сьогодні у нас існують нормативні документи, які забороняють старше 8 років автомобілі возити на територію України. І ніде немає визначення ретро чи не ретро. Хотіли би бачити зміни в законодавстві для того, щоб Україна, українці могли побачити ті автомобілі, на яких ще й діди їхні, можливо, батьки працювали, скажімо, і в економіці, і колись їздили на таких автомобілях. Такі законодавчі зміни вже підготовлено. І саме у ці дні експерти Автомобільної федерації України ведуть активну роботу з народними депутатами, щоб ті дали нарешті зелену вулицю цьому непростому напрямку колекційної діяльності. До речі, від цього виграла б і вітчизняна музейна справа. Зрештою, в багатьох державах світу ретро-автомобіль має свій неповторний статус. В Європі ретро-автомобіль – це достояння країни. Человек, который владеет ретро-автомобилем, который признан, что он соответствует тому автомобилю, на котором, как бы, который он заявляет, то есть есть специальная комиссия, которая его оценивает на аутентичность, если он соответствует хотя бы 80%, то ему выдается специальный номер совершенно другого цвета. У него полностью освобождены все налоги, все оплаты, которые государство собирает с обычного пользователя автомобилем. И человек, гордясь этим автомобилем, ездит на выставки, участвует в мероприятиях. Звичайно, и в нашей державі час від часу можна побачити виставки старовинної автотехніки. Однак, щоб вони могли радувати око глядачів значно частіше, потрібно діяти вже тепер. Автомобільне історичне надбання не менш важливе за будь-яке інше і також потребує збереження. Наш випуск добігає свого кінця, але перед тим, як попрощатися, давайте згадаємо народного артиста України Миколу Мозгового. Вчора йому виповнилося 70 років, а саме Микола Мозговий – автор гімну нашої профільної асоціації, під звуки якого українські перевізники – продовжують подорожувати по всьому світу. Тривай дорога, нові рубежі, ми достигли вчасно до вас вантажі, а за вікнами наших потужних машин миготять краєвиди різних країн, розмаїті масштаби маршрутів і мод, протяглися планети, траси Асма, що зуміла, як мати, єднає синів, згуртувати в родину усіх водіїв. Асма, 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 справжня
справжня дружба кордонів не знає. А сма, пасма, пасма, наша праця народи єдинає. А сма, пасма, пасма, з нею завжди в дорозі надійно. Щирісів до лиця спілка правильна ця, водіїв зігріває сериця. Щирісів до лиця спілка правильна ця, водіїв зігріває сериця. Що ж, тепер мені залишається лише нагадати адресу нашого інформаційного інтернет-порталу www.3dabiasmapinform.com, поштова адреса Київ 04210, абонентська скринька 56, тележурнал «Укравтоконтинент». Нашу щотижневу програму робимо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників України. До наступної суботи, панове. Бувайте здорові!